Найуспішнішою програмою, яка реалізовується в області, є спільна операційна програма Румунія, Україна, Республіка Молдова. Лише в рамках цієї програми в області реалізувалося впродовж 2014-2015 років 29 проєктів. Їхня вартість залучених коштів по цих проєктах склала 16,5 мільйонів євро. Станом на 1 січня 2016 року ми вже успішно реалізували 24 проєкти. 5 проєктів у нас повинні завершитися в 2016 році. Серед проєктів, які продовжуються реалізовуватися, це два великі інфраструктурні проекти, які ініційовані Чернівецькою областю. Це проект щодо протидії повеням, які передбачають будівництво і встановлення 24 автоматичних станцій і створення гіс-систем попередження про можливі повені. А також проект щодо модернізації інфраструктури кордону, який передбачає реконструкцію пунктів пропуску в Красноїльськ і Дяківці з метою їх відкриття в статусі міжнародних. І ці пункти пропуску є надзвичайно можливі для підвищення транзитного потенціалу області, і вони дозволять розвантажити єдиний діючий на сьогодні із Румунією пункт пропуску Порубне, а також будуть сприяти глибшому розвитку транскордонних і євроінтеграційних зв'язків області, і також будуть давати можливість краще використовувати вигоди із можливості малого чи місцевого прикордонного руху, який імплементовано між Україною і Румунією з липня 2015 року.